Приниження, знущання, побої, катування, а тепер ще й зґвалтування. Правозахисники не втомлюються говорити про безчинства в Бердянській виправній колонії номер 77, які допускає, більше того, сама організовує адміністрація закладу. За словами експертів, в'язниця мінімального рівня безпеки для тих, хто вперше переступив закон, не виправляє злочинців, а перетворює їхнє життя на пекло. Два тижні тому у Державному бюро розслідувань почали нарешті діяти, щоб з'ясувати, що ж таки насправді відбувається у Бердянській колонії номер 77. Слідчі ДБР розпочали досудове розслідування за ознаками кримінальних правопорушень, катування групою осіб, перевищення влади або службових повноважень працівниками правоохоронного органу, вимагання. Жорстоке поводження, катування засуджених, вимагання у них грошей службовцями цієї колонії давно на слуху в правозахисних організаціях. Вони практично змусили бюро розслідувань долучитися до слідства. А нещодавно стала відома ще одна резонансна новина звідти. Один із ув'язнених ніби зґвалтував засудженого, який раніше брав участь в АТО. І зробив це нібито за вказівкою адміністрації. З цього приводу правозахисники зустрілися знову. За наказом певних осіб, який приказав одному, як кажуть, злочинців, він його зґвалтував брутально та безкарно. До цього, заявляє Віктор Колбанцев, чоловіка побили працівники колонії. Засуджений потрапив до медчастини закладу. Йому вколювали заспокійливі препарати, після яких він був у розслабленому стані. І навіть чинити опір на рузі над ним не міг. Про все, що сталося, було відомо усім працівникам колонії. Правозахисники заявляють, у них є відеодоказ зі свідченнями лікарів колонії. Одразу ж його і показують. Вони його знасилували, так били, і це продовжувалося постійно, так? Так, систематично. І не давали можливості за ним допомогу, розумієте? Тобто, ця ситуація. І пам'ять, я ж я положив фес, пам'ять плакав, розумієте? Він плакав, я її вуйма, який плаче. У них плакав, я думаю, я бачив це сам. Після того, що сталося, хлопець хотів покінчити життя самогубством, кажуть правозахисники. Та наголошують, що проблеми з цією колонією давні. Ця система не змінюється. Ми ставили питання про притягнення до кримінальної відповідальності адміністрації ще в 2015 році. Ми зверталися до Генеральної прокуратури, до Міністерства юстиції. На той час нам не вдалося просунути цю ситуацію в кращому напрямку. Розбиратися у всій цій жахливій історії будуть у Державному бюро розслідувань, слідчі якого якраз зараз і займаються розглядом усіх заяв від рідних ув'язнених Бердянської колонії номер 77 та самих засуджених.